7 інформативних табличок встановили вздовж туристичного маршруту до полонини Руної на Перечинщині, а це понад 16 кілометрів, представники громадської організації «Армада Карпат». Ідея маркування туристичних маршрутів виникла, тому що ми самі їздимо і бачимо, що інколи ми можемо блукати в лісі. Тобто ми вирішили допомогти іншим туристам, щоб вони легше попадали в ті чи інші міста. Встановлювали в місця, не пошкоджуючи лісовий фонд. Місцями воно вдавалось трошки важкувато, але ми впорались. На них було вказано кілометраж до точки, встановлено надписи до полонини Руної, Комсомольського озера та села Лумшори. Своїми силами встановлювали всі вказівники. Надіємося, що це допоможе туристам краще рухатись по даному маршруту, знаходити правильну дорогу та щоб було менше надзвичайних ситуацій. Паралельно маркуванню маршруту прибирали сміття, які залишаються після туристів. До акції долучились і діти, так активісти прививають молоді повагу до природи і вчать дбати про довкілля, показуючи приклад. Побували на різних горах, зробили для туристів бесідку, побував на полонині Руні, Антиловецькій поляні, Кук. І завжди їздимо на гори. Навіть зимою можемо виїхати на гори. Це не перша акція громадської організації. Так, вже встановлені вказівники на маршруті Антиловецької поляни та облаштовано бесідку для відпочинку туристів. Громадська організація «Армада Карпат» – це команда однодумців, які займаються автомобільним та мотоспортом. Мета нашої громадської організації – це є, в першу чергу, благодійність. В другу чергу це є «Зелений патруль», ми доглядаємо за нашими рідними Карпатами, та організація спортивно-розважальних заходів. Також актуальним є те, що ми долучаємо до нашої громадської організації молодь та дітей, які активно беруть участь у наших заходах. Громадські активісти благодійні заходи не афішують у соціальних площинах, хіба що інколи, аби долучити до добрих справ ще більше людей.